Повернутися до повноцінних тренувань уже незабаром зможуть черкаські баскетболісти. Свої рекомендації розробили у Федерації баскетболу України, інформує сайт МАВП. Кабінет міністрів України зняв певні обмеження на тренування спортсменів. Зокрема, дозволив відновити тренування національних збірних команд та ігрових видів спорту професійних спортивних клубів. Утім, за умови забезпечення гравців і тренерів засобами індивідуального захисту – респіраторами або ж захисними масками. Також у приміщенні мають перебувати не більше однієї людини на 10 квадратних метрів. У роздягальню спортсменів пускатимуть по одному.